Вітання глядачам студентського телеканалу закладу вищої освіти «Луцький педагогічний коледж». Уже незабаром стартує вступна кампанія 2023. Попри масштабну війну в Україні, маємо чимало викликів, проте робимо усе, аби молоді люди продовжували здобувати якісну освіту в Україні. Сьогодні поговоримо на дуже актуальну тему для випускників шкіл та їх батьків. Хто мріє здобути професію вчителя початкової школи, фізичної культури, музичного мистецтва або ж вихователя, вам точно до закладу вищої освіти «Луцький педагогічний коледж». Аби абітурієнти могли більше дізнатись про ту чи іншу спеціальність, враження від навчання самих студентів та випускників коледжу, ми започатковуємо цикл гостьових студій. Отож, сьогодні знайомитимемо вас зі спеціальністю 014 – середня освіта, фізична культура. У нашій розмові беруть участь декан факультету початкової освіти та фізичної культури, доктор педагогічних наук, заслужений вчитель України Наталія Денисенко. Студент першого курсу спеціальності фізична культура Сергій Джурак та випускниця Луцького педагогічного коледжу Анастасія Садоводова, майстер спорту України з художньої гімнастики. Ну і одразу перейдемо до основного і почнемо з вас, Наталія Григорівна. Ви не лише очолюєте факультет початкової освіти та фізичної культури і давно викладаєте, а й самі були вчителем фізичної культури, тож чудово володієте всіма тонкощами даної спеціальності. Розкажіть, чому навчаєте, як навчаєте і який результат навчання? Коледж – це унікальний заклад вищої освіти, який здійснює підготовку фахівців для фізкультурної освітньої галузі. Але особливий акцент ми ставимо на підготовку саме вчителя фізичної культури. У нас потужний професорсько-викладацький склад, серед яких доктори наук, кандидати наук, заслужені вчителі України. Це люди, які неодноразово брали участь в конкурсах «Вчитель року», а також здобували перші місця. Тому ми знаємо, як треба готувати сучасного вчителя фізичної культури і запрошуємо на навчання майбутніх здобувачів освіти і після 9-го, і після 11-го класів. У нас унікальні освітньо-професійні програми. Ми ставимо акцент саме на практичній підготовці. Тому наші студенти мають в навчальному плані 7 видів практики. І я думаю, це їм потім буде в нагоді в подальшій професійній діяльності. Також у нас активно працюють секції з різних видів спорту, тому здобувачі освіти мають можливість підтримувати себе і в спортивній гарній формі. Я думаю, дана інформація буде корисною для випускників шкіл як і 9-х, так і 11-х класів, які планують здобувати фах вчителя фізичної культури або ж тренера з видів спорту. А до нашої розмови я запросила студента, який навчається за спеціальністю середня освіта, фізична культура, Сергія Джурака. Сергію, поділись своїми враженнями від навчання. Чого очікував і чи виправдались сподівання? Займатися спортом я розпочав ще з раннього дитинства і хотів розвиватися у цій сфері та навчати цьому дітей. У Луцькому педагогічному коледжі я навчався протягом 4 років за спеціальністю 017 «Фізична культура і спорт». По завершенню отримав диплом молодшого спеціаліста. Зараз навчаюся на двох спеціальностях – 017 «Фізична культура і спорт» та 014 «Середня освіта – фізична культура». Під час проходження педагогічної практики у 25-й школі я працював з дітьми середньої та старшої ланки і не відчував дискомфорту у роботі з дітьми. Я зрозумів, що зробив правильний вибір, оскільки коледж дозволяє розвиватися всебічно. Я брав участь у різних спортивних змаганнях, наукових конференціях, писав статті, також танцював у колективі «Колорит». До нашої гостьової студії завітала Анастасія Садоводова. Анастасія, минулого року ти завершила навчання за спеціальністю «Фізична культура і спорт» і здобула кваліфікацію тренера з видів спорту. Розкажи, чи задоволеною якістю освіти, отриманої тут, і як реалізувала себе у професійному житті? Ще в 9 класі я твердо вирішила, що буду поступати вчитися на тренера. Але батьки, на жаль, не були зі мною згідні. Я все-таки переконала їх в цьому і поступила в Луцький педагогічний коледж на 017 «Фізична культура і спорт». Провчилася 4 роки на денній формі навчання, отримала диплом з відзнакою. І далі дуже вагалася, чи йти на заочну, чи на денну форму навчання, щоб отримати ступінь бакалавра. Все-таки вирішила йти на денну форму навчання, закінчила 2 роки навчання і отримала диплом бакалавра.
І на сьогоднішній день я працюю тренером, відкрила свою власну спортивну школу N-Star з художньої гімнастики. Мої вихованці є дуже успішними, переможцями всеукраїнських, обласних, міжнародних змаганнях. І батьки все-таки визнали мій вибір і дуже пишаються мною. Наші студенти дійсно є успішними. Вони проявляють себе і як вчителі фізичної культури, і як тренери з обраного виду спорту. Дійсно, ми пишаємося своїми спортсменами, тому що серед них є переможці міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних змагань. Наших спортсменів запрошують футбольні клуби Німеччини, а також серед спортсменів є претенденти в параолімпійську збірну України з легкої атлетики. Тут дійсно дуже потужна матеріально-технічна база. Ми знаємо, як треба готувати сучасне покоління учителів фізичної культури, отримати якісну освіту і працювати за фахом. Ну що ж, сьогодні ми почули багато цікавої і важливої інформації. З вами була Вероніка Толстоброва. До зустрічі у наступних ефірах!